Черговий факт використання терористами зброї російського виробництва зафіксували співробітники СБУ. Хвостові частини пострілу реактивного піхотного вогнемета «Шмель» виявили поблизу позиції одного з підрозділів армійців. Цей опорний пункт неподалік траси Бахмут-Дебальцеве нещодавно обстріляли бойовики. Експерти встановили, що боєприпаси виготовлені 2003 року і стоять на озброєнні армії країни-агресора. В Україні ж озброєння такого типу не виготовляють.